Серпом по рейтингах підтримка «Слуги народу» падає. Про це свідчить останні соцопитування КМІСУ. Та й не дивно, адже рік видався багатим на зашквари цієї політсили та людей, які прийшли до влади разом із Зеленським. Що стоїть за хамством заступника міністра МВС Гугіашвілі та зверхнім ставленням до правоохоронців? Це випадковість чи уже система? Хто відповість за те, що робила у команді МВС людина, яка має паспорт громадянина Росії і навіть не намагається спілкуватись українською? Був близьким соратником, а став ворогом номер один. Колишній керівник Офісу президента Андрій Богдан заговорив. Під час тригодинного інтерв'ю звинуватив слуг в отриманні заробітних плат у конвертах та штрафи за голосування. Що стоїть за цими откровеннями? Щира віра у порятунок світу чи бажання помсти? Усе найважливіше у четвер, 16 грудня о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.